Привіт, друзі! З вами канал Мирослав. Сьогодні знаходжусь в Празі. Позаду мене знаходиться центр Котва, де працює ДП «Документ». Як бачите, вон стоять автобуси, де оформлюється все це. Приїхав оформлювати документи дитині, але оформити це не зміг. Там дуже велика черга, запис йде наперед. Працює як онлайн запис, але він, звичайно, на сайті не працює. Працює запис в живу чергу, записався десь аж на середину березня і не знаю, чи взагалі буду там, чи не буду, тому що все якось викидається в телеграм-канал. В цьому телеграм-каналі вони, як сказали, викидають ввечері список людей, який повинен приїхати на наступний день. Коротше, чесно, такий бред, можна так сказати. Не знаю, як це все буде виглядати. Люди підходять, люди нервують. І в перші дні, як сказала дівчина, було близько 100 тисяч людей. Прийти тут поліція всіх розганяла. Так що, коротше, оформлення документів дуже складне діло, як виявляється. І це все треба робити заздалегідь в плані того, що думати наперед. Якщо у вас закінчаться документи, наприклад, в вересні, в жовтні і так далі, вже потрібно записуватися, тому що паспорт робиться терміновий близько 2 місяців, а нетерміновий близько 4-5 місяців. Хоча на сайті написано 3 місяці. Так що, друзі, така ось ситуація, такі ось новини. Не знаю, чи гарні, чи не гарні, але ось маємо, що маємо. Ось така ось сувора правда. Так що будемо оформлюватися, будемо пробувати отримати закордонний паспорт, а потім вам вже все розкажу далі, вийшли чи не вийшли. Так, друзі, ще б хотілося додати декілька висновків з цієї поїздки, з цієї реєстрації. Існує всього 2 варіанти реєстрації. Це онлайн-реєстрація на сайті ДП «Документ», яку дуже тяжко піймати вільні місця. Це перше. Друге – це жива черга. І особлива увага прикута до цієї живої черги. Це важливо тим людям, які живуть не в Празі. Чому? Тому що вам треба зрозуміти, що при поїздці до Праги день в день ви не зможете оформити собі документи, тобто оформити собі закордонний паспорт. Перша поїздка у вас буде, це, якщо ви, звичайно, не змогли записатися онлайн, перша поїздка це буде у вас запис до живої черги, як у мене це сьогодні було. От я приїхав, мене записали там 1371, щось таке в списку. І потім вони ці списки по там 150 чоловік, по 200, залежить від того, як буде працювати система, будуть викидати в групу в Телеграмі. Також там волонтери все це роблять, дають вам також ту групу, ви собі її скануєте, приєднуєтесь і там слідкуєте за цією живою чергою. Це важливо. Потім уже, як вони викидають цю чергу, наприклад, викидають фотографію 50 чоловік, як це було, наприклад, там 300-350 чоловік, номери ці числа, вони викидають і кажуть, ці числа можете приїжджати. Але є проблема. Проблема в тому, що є люди, які знаходяться в першу чергу не в Празі, а знаходяться, наприклад, в інших містах. Це може там бути Брно, Ліберець, Плзень і так далі. Є люди, які приїхали з Німеччини, є люди, які приїхали з Австрії, записалися, зареєструвалися і чекають свою чергу. Так, я розумію, що є люди, які знаходяться в Празі з цих країн, де вони проживають і пронаймають собі готель і там живуть. Є і такі випадки. Але хочу попередити. Якщо ви з іншого міста зарезервувалися і не приїхали, то ваша резервація згорає. Так, я це питав у дівчат, кажу, як бути? От я зараз стою тут, людей цих немає,
От ви пишете, стою їм, показую цю ж групу їхню, де ви викидаєте, що ось потрібні ці люди. Звичайно, люди підтягуються деякі, але там стоїть, як правило, 30-40 чоловік. Кажу, я ось з документами, я можу за них, за цих людей, піти і оформитись. Вони, ні, не можеш. Можуть тільки оформлюватися ті люди, які є в списку. Стоїть дівчина, перевіряє цей список, викидає цих людей. Якщо ви в цьому списку є, то ви йдете. Якщо немає, то немає. Якщо ви не приїжджаєте до кінця дня, я так розумію, по цьому списку, який вона кидає, а люди там писали в цій групі, що я на роботі, я не можу приїхати і так далі, то вона, ця резервація, просто згорає. І все. І вам треба знову їхати в Прагу, записуватися вже, не знаю, там, 2000-ним, 3000-ним і так далі. І потім знову ловити цю дату, коли вони викинуть термін для того, щоб ви приїхали і зареєструвалися. Тобто подали документи. Тобто, скажу, така дуже складна ситуація, особливо в тих випадках, що люди знаходяться в інших місцях, в інших містах, резервують ці дати, а приїхати не можуть. Так що ось така от реалії з таким ситуації навколо цих оформлених документів. Як було у вас? Хто вже подався, хто вже зробив документи, хто буде робити? Пишіть в коментарях, цікаво знати. У мене на сьогодні все. Зустрінемося в інших випусках. Всім удачі, до нових зустрічей. Всім пока.